I to robię niestety kształt polski, pokorny. Temat taki, Polacy, że dlaczego istnienie, lub powiedzieć obecność Szuchiewicza i Stefana Bandery przyczynili się, ta obecność przyczyniła się do tego, że Polska nie została nie to co prawosławnym krajem, a już komunistyczną, 16 lub jeszcze jakąś republiką Związku Radzieckiego. A przecież to by automatycznie oznaczało, że Polacy będąc, jak również i Ukraińcy, bardzo paternalistycznym narodem, ci pod panami były, te, ci pod carem, caratem, no i reszta, i ci byli narody Ukraińcy i Polscy pod caratem, ale Polacy bardziej pod panami były, no pod carskimi panami od Imperii Rosyjskiej, ale pod swoimi pomieszczykami i reszta, pod szlachtą. To oznaczało, że ten Związek Radziecki przyrobiłby Polaków, przetworzył na całkowicie Związku Radziecką nację, naród. Jak to było przetworzone z Ukraińców? Gdyby nie ruch nacjonalistyczny, gdyby nie nacjonaliści, gdyby nie Stepan Bandera, Szuchiewicz i inni bohatery ukraińskiej, bohatery walki o suweren Ukrainy. A propos, spotkałem na dniach uczestnika Rajdu Katańskiego. Szkoda, że nie zapytał, pytał niektóre inne rzeczy, ale nie zapytał, dlaczego w tamtych rajdach były Lech i Maria Kaczyńskich na banerach, na stykierach, na motocyklach, na bajkach. A teraz nie ma, tylko jeden banerek malutki zauważył Jerzego Popieluszka, zamordowanego komunistami. Kiedy oni były w Charkowie, w tym 19 roku. I nie ma żadnych odznak ani Lecha, ani Marii Kaczyńskiej. Dlaczego tak? To retoryczna rzecz. Dlatego, żeby nie prowokować u rosyjskich reżimów putinowskich żadnych podejrzałości o jakieś tam prowokacje i tego siebie, żeby nie zasmucać tych koleg, już nie ma, to u Węgrzyna pokojnego były kolegi nocne wilki, terrorysta, czy nocne szakały Putina, terrorysta paskudnego. Właśnie, żeby nie zasmucać ich, ale to automatycznie oznacza, że oni tracą już swoją autentyczność Polski walczącej. No i właśnie, nie będę opisywał Państwu zbyt oczywistych i zrozumiałych aż na tyle rzeczy po wyzwoleniu Polski od brązowej czumy, dżumy, przyszła czerwona zaraza. Tak i Polska okazała się bez suwerenu, ale nie republiką 16 lub jeszcze jakąś Związku Radzieckiego, tam gdzie obywatelami Polacy liczyli się, by nie polskimi obywatelami, a Związku Radzieckimi, bez nacji, bez niczego, i byłyby milionami zasiedlone do Syberii. Zamiast nich przyjechaliby miliony, nie tam setki, tam nie dziesiątki tysięcy czerwonoarmistów, a miliony. I to już nie byłoby w ogóle Polska, a tylko część Związku Radzieckiego. Wtedy by pod pytaniem była w ogóle by ta Polska, czy istniałaby i po dziś. Otóż, gdyby nie ruch niepodległościowy ukraińskich nacjonalistów, właśnie bardziej UPA. Bo ООН bardziej tam z Niemcami kolaborował, a UPA powiedziała ostro, nawet dla tego ruchu ООНевского, że lub nie podległa idea suwerennej, niezależnej matki Ukrainy Neńki, lub śmierć. I będziemy walczyli ze wszystkimi, kto przeciw tej idei. Właśnie byli zdradzone ukraińscy nacjonaliści z ruchem Stepana Bandery, kiedy z Niemcami hitlerowskimi,
с именем сами гитлеровскими, с которыми коллаборовал и Związek Radziecki, и Польска коллаборовала, Мощицкий, Геринки, Ждилев, сам масса зденщи в интернету, все коллаборовали с немцами, але когда они с том коллаборацией вкрочили до Польски, то и Украина, ну, украинцы на становище, скажу, стали еще, бо Украины, как такого и не было, скажу, стали еще с того, чтобы не чтобы мордовать поляков там, в Польсе, скажу, с того, а для того, чтобы створить жонд и суверен в Украине оглашенной, неподлеглой. И для того они вышли, вкрочили до Украины с немцами гитлеровскими, с Нахтигалем, до той Украины, до Львова, там, где были бестиальские мордования. Украинцы, националисты, не только, просто люди Лапана, кто там в вышиванках ходил, кто были в чем, Лапана, забияна, тортурована, рабована, до венжения. Не таким способом, власне, пацификована, как у поляцев робили, трохи меньше та пацификация была. Але не завше, барзо не завше. Кидачи совечи учекали большевицы, они замордовали тещенцы в венжениях, люди просто рабованы, замордованы. И украинцы вкрочили до того Львова. И потом Стефан Бандера оглощил, утвожил сувереном Украины. На что немцы жучили его Заксенхаузен, иных в иные лагеря концентрационные. Часть украинцев пошла до СС Галиция, потом переименована и решта. То не было СС, то при Вермахте было войско утвожено, так ровнеж, как и гранатовая дивизия полицаев. И на кого немцы тогда поставили? Поставили, власне, же на поляков. Бо украинцы националисты оглашили сувереном Украины. И оглашили, кто будет против того, за всеми бенджами вальчивы. Они вальчили даже с ОУНовцами, которые очень часто коллаборовали с немцами. Отож, поляцы не оглашили суверен, бо перед тем, власне, только-только были тем самым сувереном, за который тен суверен не вальчили в 1939 году. Видать, так и суверен был, что не вальчили за него. Отож, а украинцы оглашили и вальчили, и с поляками, нестете, и с немцами, и с советами. Что Гитлер оглашил? Уже бенджи не подлегла Украина, кеды вкрочили в том Украину. И Стефан Бандера, и националисты, и ины, и Нахтигаль увяжили гитлеровцам, что бенджи так суверена Украина, курды. Только вышли, только гитлеровцы отчули, что так Латва, совечи, коммунисты поддаем еще Украины цалким, отдали Польске, сама себе отдала Беларусь, и решта, так пошло по колее. Они, чьи пердальненты гитлеровцы, огарненты цалковичи том погардом своим invincible, своим всехзвичайенством, они садили украинских националистов до пердля. Поведили, что жадного суверена вам не бенджи, курды. Як це, то ічте до вермахту. А уновцы так, учекли до лясов теж, сидели чихютко, а уповцы, власне, Украинская повстанская армия, зачала вальчить и против чих, и против тих шестких, и тримала цалом Ровенщизны рівно под своим опеком. Же и партизанка советская там не вкрачала, и гитлеровцы там не вкрачали, поведели, а ну их до дупи, нех там себе щедзом вальчом. Власне, и гитлеровцы немцам мыслям, что вот что нам така не подлегла Украина. И начали отдавать под генерал-губернаторство Польски. Же поляцы, украинцы строптивый народ, не як це ані нас, ані чего, ані вас. Давайте нищить их, як и до того, вы их подпожонковали, нищили, бенджи вам и терены, потом и рештарест. Так само обіцяно было, як и комухи обіцяли, все обіцяем тоталитарные режимы, а с рештом доставим еще тим народам от тих обіцяльщиков, обіцянки-цецянки, только
розбіти від д'ябла, розбіти рештки, залишимося. Отож, для українських націоналістів було очевидно, що коли німці прийдуть і тотально бенду вальчили, то жодної України не підлегло, тим барджі не підлегло, і ні бенджі. Слов'яні бендом всі під кожень, до піц, до камер, просто як обидло використано на працях чинських і здихано. І совєчі, коли прийдуть і тотально звичайнжом, то теж бенджі гулак цілковітий. Бенджі винищення глодом, глодоморем і решта-решта. Бенджі то саме це німці робили. Для того і була вибрана тактика, така, щоб вальчити до знищення один другого, то не до знищення, а до вичерпання сіл одного другого, щоб потім, відомо було, що вже совєч звичайнжом, щоб прийти і бути якомусь єдностком. Поляці були для до комух барджі прихильні і отримали то, що отримали. Лагри і решта. Українці против комух були барджі, барджі як на барджі не прихильні і отримали то саме свої поляці. І землі поділили так само тим, що були прихильні, прихильні, люб не прихильні. Хто против, люб за. Отож, для чого Шухевич і Бандера, ОУН, УПА урятували велику частину суверена Польщі і рівніш і поляків. Навіть не бачивши на те, що там була опентана земством і ненавищем жесть Волинська. Без взгляду на те, і уповці, і оковці зрозуміли, а разом з тим зрозуміли і комуністи, совєчі, що єдна АК, то не значить, що поєднана АК і УПА разом, той рух. Бо там було до півмільйона, і там було до півмільйона тих мешканців. Але справа не в мільйонах. Справа в руху неподлеглашовим і в духу тих жовнежі і єдностк вальчонцих. Отож, упора чим з АК і УПА поєднаними було на велій-велій барджі ризиковні і трудно, нежели до єдної тільки УПА, люб до єдної тільки АК. То зрозуміли комуністи, коли було повстання, остання битва, разом він, Аковський, армії неподлеглашової польської і українські повстанські армії під Хрубєшовим. Для того і зрозуміли то комуністи, що зачина ще рух цілковічий неподлеглашовий повстає з тих жін. І вже не роз'єднаний, як за жеж Волинському, а вже поєднаний цілковічий. І то бенджі справа найбарджі трудна до поконання. Тен рух вибіч з глов, щоб зробити тваживо комуністично з тих обивателей, щоб вони як роботи були атеїстичні і ідеотичні, просто совєчі роботи. Ви бачите, до дня дійшого росіяни, як тортуруємося, що не можем ще Путіна повстати і знищити тен жовто-терористичний путиновський в Росі. Так рівніш було б і по день дійшіший в Польщі, по день дійшіший, по 19-й рік. І в Україні, і в Польщі, де б не те рухи наші, не подлеглашові, націоналістичні в свої часи, які і вальчили між собою. То значить, що огарнєнти цілковічі звикли хлопи, націоналісти Польщі. Ну, бо панщизна не барзо і шляхта дбала о їх рощі, о їх вихованню тих звиклих хлопів, які віддаєм крев нафір за то своє панство неподлеглашове. Коли комухи їм запропонували ренке помоці, давайте, будемо ми разом, ми комуністи, там партизанка комуністична, вальчич против Бандер. Бачите? Удоводнення нема аж таких
na tą rzeź, że to było zrobione rękoma łupowskimi, ale propaganda aż na tyle, że tak, Polacy uwierzyli, tak, dawajcie, dawajcie. To oni zabijają, potem proponują rękę pomocy. Tak samo jak i Hitler w Gliwicach, że nie, to Polacy zrobili, zabili Niemców. Tak również i Sowieci robili. Zabijają Polaków, potem mówią, że to banderowcy, proponują rękę. Nie, była rzeź i między Ukraińcami i Polakami, ale nie na taką skalę. Bo i dopomagali też NKWD-owcy niszczyć Polaków pod znamionami upowskimi. Również pod tą ręki pomocy, walki. A potem proponują ręki pomocy z walki z banderowcami. A potem tymi samymi rękoma sprowadzają tych nacjonalistów polskich do więzienia, do gulagów, do Syberii. Ileś tysięcy Polaków tam zginęło w tej Syberii. To przez to, że oni uwierzyli komunistom i że dawajcie, dawajcie na takim podniesieniu, o, siły jakie, silne, mocne, dawajcie przeciw banderowcom walczyć. No i walczyli, dowalczyli się, że w Syberii dowalczyli się. I Ukraińcy, powstańcy, nacjonaliści, którzy nie korzystali się z tej ręki takiej pomocy komunistycznej, jak partyzantki, tak i NKWD-owskich, i różnych komuch. Nie skorzystali się, ale Lwów sobie otrzymali. No, nie sobie tam, dla komunistycznej Ukrainy, socjalistycznej, ale z namiarem na przyszłość, że kiedyś zdechnie ten komunizm. I to dobro, ta walka niepodległościowa pozostanie się dla Ukraińców. To dzięki Ukraińcom niepodległościowe walki, które były obecne na tych ziemiach, które były wyniszczone i ta ręka pomocy od Piłsudskiego była zaproponowana Ukraińcom, a potem całkowicie zdradzona, wysiedlona Ukraińców była i polonizowana, katalizowana i tam podobne. Tak samo również wszyscy reżimy postępują, niestety. I Polacy mają być wdzięczni również i pierwszej, tam drugiej dywizji Kościuszkowej, prokomunistycznej, prosowieckiej. Bo gdyby nie te dywizje, to komuchy nie daliby aż tyle ziem dla Polski. I te po niemieckie ziemie, i przemyśle do Ukrainy, Lubelszczyzny, tam odrwali krótce operacja Wisła, nie byłoby tak, a po prostu zagarnęliby dla sowieckiej Ukrainy wszystkie i po niemieckiej ziemi nawet nie daliby Polsce. Gdyby nie te sowieckie dywizje Kościuszki i również gdyby nie AK, gdyby nie ruch niepodległościowy, a i również patrząc na tą siłę upowską, powstańską, ukraińską, to komuchy zrobiliby 16. Republiki Sowiecką, które okazałyby etnicznie dawno by w Syberii, gulagach, a nie w Polsce. Otóż Szwajcaria i UPA. Z tego przykładu powiem tak, że nikt naprawdę temu państwu aż tak nie winien, że struktury, fundusze, politykę, suweren tego państwa zajmują lub Żydzi, lub komuchy, lub okupanci, byle kto. Dwa tylko malutkich przykłada. Szwajcaria, malutka country, mały kraj po swoim rozmiarom, ale oni byli na tyle zdolni, że żadne tam Niemcy faszystowskie, tym bardziej tam Związek Radziecki, chociaż to przez wiele krajów ten Związek Radziecki był, nie był zdolny napaść na Szwajcarię. Jeden przykład. Ale Polska w 1939 roku po prostu walczyć za swój suweren nie chciała. Ale UPA, Ukraińska Powstańska Armia, chciała walczyć za swój suweren i nie mając tego państwa w ogóle, nie było państwa na mapie ukraińskiego, struktury UPA, prawie 500 000, 400 tysięcy byli, jak właśnie i AK, byli na tyle zdolni,
że kontrolowali wiele terenów i nie prosili jak okopcy pomocy u komunistów, u partyzanki komunistycznej, która popatrzyła w tym swój sens, po czym była zdewastowana i wyniszczona Huta Pieniacka, bo tam był oporny punkt tych komunistów, których Wehrmacht wyniszczył, częściowo z żołnierzami z dywizji Galicja. Komuchy były wyniszczone. Kto ucierpiał? Właśnie że pokojowe obywatele Polski, które były razem z tymi komuchami, które wspierali tych komuch. Otóż, gdy te struktury... I właśnie kiedy Waszczykowskiemu w Lwowie mówią, że no, ale panie Waszczykowski, niech pan przyzna, że to takie wojna była ukraińsko-polska lub polsko-ukraińska w 1918 roku. On mówi, nie, ja nie pójdę na waszą wystawę, kurde. Да не ешь, прошу барца, але то примитивизм панствовой высоких рангов у жандников политичных, великий примитивизм. Румеш, он складащим с веле-веле наще чинников, которые еще называем меньшинство, для тех, которые не здольны зразуметь. Co to jest męczeństwo patriotów Polski. Oni tym męczeństwem gardzą. Oni z tego męczeństwa robią tylko swój PR polityczny i nic więcej. No, niestety. Lub imprezy sobie robią. Lub wiele rzeczy, które już Polska zna. Nie trzeba powtarzać ze swojej historii. I również taki sam przykład, kiedy Rajt Katyński nie chce już zakładać symbole walczące Polski, symbole niepokorności przedmiota walczącej Polski, powstańców i bohaterów i patriotów Polski. Oni zdejmują, żeby to no, nie prowokować tym sranej, gównianej reżim Putina, i reszta tym wszystkim gównom szakalów putinowskich, zbrodniarzy i różnych padlin nosnych szakalej Putina, wilki niby tu. Jakie to wilki? To szakale, to karaliki putinowskie, padliny, blin. A oni nie chcą ich prowokować, tym samym oni gubią moc walczącej niepokornej Polski, siłę gubią, autentyczność Polski gubią, że jadą. No, jadą jakieś swoje, a od tych swoich u narodu rosyjskiego już tak oni nie chcą tego Putina mieć za swego. To dlatego nie wiadomo, jak ci oni Rajt Katyński swoje. Dla kogo oni swoje? Dla Putina, dla tych Rosjan, którzy nie chcą Putina, dla Polaków, którzy chcą, żeby... Dla jakich Polaków? LGBT oni swoje lub dla... Леваков они свои, люб для народовцев, люб для националистов, правицы они свои, для чего они сдымуем тогда отзнаки Леха Мария Качинских, банеры Вальшонца и Польски, чтобы не провоковать российских службы специально. И так все то повязано с собом. И то робе нестеты кшталт польский, покорный. И найфер покорный до самовыніщення. А потім в меншинстві співання пісенек же хтось їй винен в тим був. Але ми співаємо інне. Самокритичність для України і для Польщі то найперша і найліпша ознака самооборони і саморządу, самоорганізації спільноти польської. І найперш lek na odporność przeciw okupantów, bo już ani Polska, ani Ukraina nie będzie jak szmara, jak szlądra usługiwać okupantowi, który mówi, wy najpierw między sobą powalczycie, a my potem przyjdziemy na prochach waszych i zajmiemy waszą republikę, suweren wasz, ludzi waszych,
заб'ємо, зґвалтимо, порабуємо, але на прохах вашої оброності. Вже у вас вже не буде сили, бо ви вже один другого зажрете, і ми вийдемо. Бо той Джегаш Браун, мове, що Росія – це вже демократичний край з жодним Путіна. То вже не комуністична Росія. То його слово Джегожа Брауна. Але коли на тарче той Росії, він запердаля кдесь. А вальчом і гіном звикли, що мені ж поляці, а не той пердальнєнтий швір, політик нібито, який щось там мовить, що Росія, ну от чесно, то ж демократичний край, курди. Так, де б його діти були, служили на тій границі, там, де Росія туш, обок, його діти родних, то он би так, курди, не мовив. Так і всі, чи які мислять, що вони з пшедадзом польські, все нормально, за Латвієм форси, отшимуємо. Так, отшимуємо форси і аувідерзейн. Аривідерчі, їх ніхто не знайде, їх ніхто не укара. Для того вони і крадном, рабуєм польські, бо вони безкарні. Мовим і мендляри, і брауни, биліцо, бо вони не укаранне, для того і така Польська. Рівніш і для того така сама і Україна. Не стыдно. Власне же не даремне і не намарно, мовила швінтай поменьше Анна Валентинович о професоре таким кщензу Шатана-Сутана Залєцьким Ісакевичем, кеде самий остра валька була солідарності, а у мою же не треба їх донервовувати, комух, не треба так. Ну так, не треба. А кеди на крві солідарності, вальчонце польське, НЗ солідарності і решта, приходжі вольність, то он тут ай квітні, як гжиб влазі, смердзонці гжиб, курде, отрутний, ядовитий, влазі, як з подзем'я, як шатан з подзем'я, влазі, кшучі, я кщен солідарності, я лідер солідарності, модліче мє, і те сон вроги, українці бандери, то вроги, а я швєнтощ. І он зачинав такий деліріус ніч полякам, курди. От їх мовила, що ти пам'ятаєш, Анна Валентинович, о таких людях. І не стати, не треба наслідувати таких людей, вже би здимувати банери, фальшонці польські, Леха Качинського, забитого Путіним, пані Марії і решта 96 польських патріотів, і їхати на могили забитих, замордованих, пшотку в своїх, Райду Катинського. То який приклад для молодіжі російської, люб для молодіжі польської, вони оказують, який? Так і же треба улегати завжди під режим збродніший злочинний. Треба улегати і втеди он щось тобі да. Як улегла нестете АК, що в ній же Жон Таковський в Лондині улегла під комуністичним партизанки, яка вальчила против уповців. Улегали і застали ще в Сибирі аковці. От по це вони улегли. А по це вони там улегали в лясах. Для чого? Щоб зостати ще в Сибирі знищеними, в в'язницях, тортурувані і стати жовнежами виклентами. Для того вони улегали комуністичні те партизанки. І так і історії барза, так і історик барза вілі. Здажилося як із Україном, так і з Польськом. Для того і не тільки я, а й історія так мові, що Польська не стала 16-м шияком републікам Зв'язка Радіцького і на діші Привіслянським краєм. І в Зв'язку Радіцьким було мало трошечки якісь там суверенчів. І в огулі вона сом на мапі не тільки діньки улегло щі аковців, НЗ, і ексетера, а й збройний
walki ukraińskich nacjonalistów, przez którą i Stalin, i byle kto tam nie zdecydował aż na tyle rozporządzać się tymi ziemiami, jak polskimi, tak i ukraińskimi. Bo już były odznaki objednania, połączenia, spójności, walki podziemnej i politycznej, i wojskowej, bądź jakiej. Dlatego tylko Polska dzisiaj, teraz są niepodległym krajem, który ten niepodległy kraj z tymi ludźmi, z Polakami, robi z tego niepodległego kraju taką kpinę, że po prostu choro, że co ona robi, ta Polska i Polacy, politycy, prawicy jakieś domniemane, niby to ultraprawicy, ze swoją niepodległością. Po prostu horror. I nie chcę 2 plus 2 dodawać, że 4 będzie, a nie 40 z czymś lub 80. Siła na siłę tylko sprawia tak, że ta siła staje się przeciwwagą innej sile, napastnika, okupanta, bądź kogo. Tylko tak ta siła, tylko tak ten świat jest ułożony. A Polacy tylko przez swoją pogardę, przez swoją dzieciństwość nie chcą tego rozumieć, kurde. Ani politycy, ani zwykłe miliony normalnych ludzi, wykształconych, nowoczesnych Polaków. Wierzą Mendlerom, ufają Braunom różnym, bądź komu, byle komu, kto potocznie nazywa siebie jakimś tam prawdomówcą lub jakimś tam nacjonalistą, walczącym. Duma narodowa duma. Ale tą dumę narodową wypędzili z kościoła. I nie jakieś tam pedale, i nie jakieś tam pedofile wypędzili, a normalne. Tak, tam Wrocław ten bardzo tkwi, siedzi w tym paskudzie, w klerykalnym tym pedofilstwie i reszta. Ale wypędzili go nie pedofile, a normalne księdze. Bo on sam prowokator i dywersant kremlowski, żeby duch przeciw okupanta realnego, żeby duch narodowy, siłą nacjonalistyczną, nacjonalny duch, duch Polski walczący wyprowadzić na kierunek nie przeciw realnego okupanta, a w kierunek przeciw kolek, którzy są właśnie w takim stanie, jak i Polska, żeby oni walczyły jeden z drugim. Tak ten kierunek skierować. W tym kierunku pracują Mendlary, Brauny, Siemaszki, Isakiewiczy i wiele takich samych działaczy, pseudonarodowców. Jak to Polakom trudno zrozumieć, że to chorzy ludzie, to, kurde, taki samy okupanci, jak i komuchy rosyjscy okupanci, tak samo jak i zabójcy Putinowski pod Smoleńskim, którzy zabili 96 polskich patriotów, to taki samy, tylko oni, jak konie trojańskie, otwierają drzwi temu okupantowi. Halt! Handehoch! Oprócz tego, że oni prowokatorzy różni, to oni jeszcze i paskudni kłamcy, okłamywacze i oszczercy, którzy wykorzystują jak dźwig tragedii i rzezi, i wołyński, i bądź co oni wykorzystują, żeby i nadal rozkręcać to paskudztwo, bo to im na ręki. Na ręce Kremla to właśnie na ręki, a nie na ręki ani Polaków, ani Ukraińców. I każdy dziecko, Polak normalny, zrozumie, uświadomię sobie, że gdyby nie ukraińscy powstańcy, nie ukraińscy nacjonalisty, to kurde polskie otaczałaby Rosja od Białego Stoku do Przemyśla. I nigdy Polska by suwerennym krajem nie byłaby, bo siły było za mało.
і тащила, вона була улегла до комух, до комуністів, до бичя в Сибирі з мандрошом, з недомандрошом, вже, де вони улегли під комуністів, то комуністи остомпим їм цож. Так, остомпим тільки бат по їх дупі і крев не своїм, а їх крев остомпим. Так і поляці зараз теж не хочуть розуміти, бо вони під пресією пропаганди знайдуємо, що під пресією комуністичного колективізму, з яким тим колективізмом, так Латва була на 1 мая, на різне свято комуністичне, лятати з гомулком, гериками, різними комухами. Так Латва легко була і пенькне, так і по день дешіший. Виходить так же для нормальних поляків і для українців. Та бестія кривава жеч, то паскудство страшне і пстид в своїй історії для обидві сторон, бо по обидві сторони була жеч, курде. А ким спровокована, чи страшна жеч, крев, ненавищ по обидві сторони братерських народів. А для швірів, паскудних політиків, то двіг для політичного піара і саморозкручення в політиці і узнавання вибітності на сцені тієї пердольнєнтної політичної, то двіг для піару і для таких самих піаровських ідіотів, корисних ідіотів, які то не розуміють, люб не хочуть розуміти, що вони спулправці, вони спул Геббельса надавці, вони спульники пшестемців, розкренцачілій тей несправедливості, тей диверсії, тей жежі і ружних диспутів, дискусій, які кончимся пшелевом крві. А то для них політична розривка, то для них супер. На Ілля треба бути ідіотами і наївними, наївним народом, щоб то не розуміти.